сьогодні я буду розпаковувати посилку не одна, зі мною буде Кристина. Привіт! Ми отримали посилку від сайту Meloop. Ось такі вони пішли коробки, дуже солоденькі коробки від великого стакану. Зараз ми з вами її відкриємо. Можна її. Концентрат, мильна основа. Далі. Це у нас гідролат абрикоса. Я з ним буду робити гель для лиця. Далі у нас гідролат зелений чай, відушка від Dolce & Gabbana. Буду пробувати робити власноруч парфуми. Це імператриця. Люблю цей аромат. Їхали далі. Це велике, зараз побачимо, що тут є. Соль. Ми любимо з Кристиною приймати ванну з солью. Далі у нас мильні горіхи. Ось таке вони. Саме пакетику 100 грам. Я читала, що з мильними горіхами можна робити, як і прати. Мити голову. Далі поїхали. Це у нас лимонна кислота. Тут цілий кілограм. Як на мене, вигідніше брати на сайті Meloop, воно і по ціні, і я довіряю їхній якості. Сорбат калія. Це консервант. Далі в нас гіалуронова кислота, буду робити гель. Це низькомолекулярна і також замовила високомолекулярна гіалуронова кислота. Какао-порошок. Цілий кілограм какао-порошку. Речі, беру вже вдруге, перший раз вже закінчився. Какао-порошок. Прикидко, ти не луснеш? На залишок у нас залишився це ваги. О, питаю, папереки є. Ось так вони виглядають. Є така крижечка, щоб воно не пошкодилося і щоб нічого не затекло. Дуже зручно. Зараз перевіримо, чи вони працюють. Боже, як зручно, що вони поставили батарейки. Посередині є кнопка on-off. Так світиться, навіть якщо ви будете ввечері, наприклад, я в більшості працюю ввечері, коли в мене всі сплять. Ось, обнулилося. Ну і що вам? 6,21. Ця баночка вважить
6,21. Зараз передивимося те, що дійсно може. Так, тут 20 грам написано, це сорбат калію. 20 грам і 60. Наші я такі замовила пакетики, я не знала, які вони прийдуть. Мені дуже цікаво було. І такі замовні маленькі. Крафтовий, так? Здається, дуже цікаво сюди засунути щось всередину, як це маленьке віконечко, буде дуже мило. Ну що, по какао?